Всім привіт! Сьогодні у нас дуже чудовий прохолодний день, що останнім часом це рідкість. У нас або йдуть зливи із блискавкою, або дуже жарко, тому неможливо щось робити. Ось, а сьогодні у нас день дуже чудовий, похмурий, вночі був дощ. І сьогодні я вирішила, що мені потрібно зробити комбікорм для своїх кроликів. Комбікорм для кроликів я вже робила, вони його вже з'їли. Їм сподобалось, в принципі, не ідеально їли, покупний вони якось їдять краще, але мій також звикають їсти. І сьогодні я вирішила також його зробити. Складники я зробила вчора зранку, тобто я повністю подрібнила зерно, зараз я вам покажу. Вчора зранку в нас було також прохолодно, а в обід був такий дуже жаркий. Тому я вирішила, що гранули буду робити сьогодні зранку. Ось, і сьогодні в нас, я так дивлюся, що день прохолодний і класний. Ось зернові я вже надробила. Ось засипала їх у бетонозмішувач. Тут всі складники зернові. І отут ще вчора в обід робила сінну муку. Ось так вона виглядає. Робити я буду знов по цьому рецепту для кроликів. Єдине, що я тут внесла деякі зміни, я додавала ячмінь і чуть-чуть підкоригувала цей рецепт. Знову ж кажу, що це рецепт, який я брала з інтернету і від людей, які займаються кроликами. Тому це не означає, що це якийсь самий класний супер-пупер рецепт, але я робила, мені подобається. Кролики їдять, ростуть і все з ними добре. Так що ось, вчора використовувала цю крупорушку. Позавчора її також вмикала, але вмикала в обідню жару, спеку, і так вийшло, що 10 хвилин вона попрацювала і вимкнулася. Тобто спрацювало теплове реле на двигуну. Після того я вирішила, що буду нею користуватися і взагалі цією технікою, яка на двигунах, яка має потужність у таку прохолодну погоду. Тобто або зранку, або пізно вечором, або ось отаке небо, коли прохолодно і бажано, звичайно, в першій половині дня. Тому зараз я буду засипати сінну муку ось сюди, включати бетонозмішувач, щоб він його все перемішував, і потім буду вмикати гранулятор і запускати гранули, ну, щоб робити гранули. Позавчора зранку я робила ось гровер для курчаток. Це вже другу партію. Курчатка, слава Богу, їдять, ростуть, все з ними добре. Ось, так що отакі от справи. Зараз приступаю до роботи, а вам приємного перегляду. Потрібно змінити наклон, щоб краще перемішувалось. Я роблю по 25 кілограмів. Більше і не влазить в один заміс.
І мені, в принципі, не так важко. Вистачає десь на тижня два кроликам. 25 кілограмів комбікорму. Ну, ви знаєте, що я даю іще їм овес пару раз в тиждень. Раніше постійно в бункерних кормушках у них овес був. А зараз, так як у мене є свої гранули, то я даю іноді тільки овес, щоб вони не відвикали від зерна. І варену картоплю на ніч все одно я їм даю. І постійно в них у сінниках є сіно. Тобто, як я і казала раніше, я взагалі не відмовляюся від сіна в чистому вигляді, так сказати. В гранулу я додаю небагато сіна, відсотків 10. У мене гранула йде як основний корм, але допоміжні в мене є ще овес. У мене овес, картопля і сіно, отак можна сказати. Так що отакі от справи. Зараз вмикаю. Все, воно так хвилин 15 помішається, і буду я запускати гранулятор і гранулювати корм. А поки можемо сходити, я вам покажу троянди. Я вам покажу квіти, які в нас зараз квітують. Ось так тут у нас квіточки ростуть. Дивіться, які троянди красиві. Такий колір красивий взагалі. Вчора дощик був, вони ще мокренькі. Дивіться, яка краса. І покажу вам ще троянди, які тут є. Поки бетонозмішувач працює. А, покажу вам ще тут. Дивіться, яка троянда шикарна. Це витка, яка плететься. Дивіться, яка вона красива. Тут вже чорнобривчики заквітають, скоро будуть. Ось тут дивіться, яка троянда буде скоро. Дуже, до речі, дуже гарно пахне ця троянда. Так, зараз подивимось, як тут у нас справи йдуть. Все нормально, пішли далі. Ось тут дивіться, які жовті. Правда, вони вже переквітували майже, але дуже красиві. Отут дуже красива троянда, дивіться. Дуже красиві. Взагалі супер. Тут, до речі, ми траву з вечора нарвали, щоб курочкам занести. Індийкам. Ось тут дивіться, яка троянда красиво заквітувала. Вона вже майже переквітувала, але взагалі дуже гарна. Цей курч у нас в цьому році вимерз, тому мама його підрізала під корінь, і він ось отак вже відпустив. Нові пагони і квітує. А тут дивіться, яка краса. Це дощик був, трішки його поклало, бачите? Потрібно його буде підв'язати. Дивіться, яка краса. Ця вона ще не заквітувала, але ось-ось буде повністю в таких кулях. Дивіться. Супер просто. Є ще біла. І покажу вам ще одну троянду, мою улюблену. Вона у мене біля вікна квітує.
Ось вона вже тут майже переквітувала, але була дуже-дуже красива. Такий нереально красивий колір у неї. Дивіться, який. Просто супер. Ось така ще є. Вчора був дощик, трішки їх побив, але нічого страшного. Дивіться, які маленькі красиві трояндочки. Дрібненькі, але дуже-дуже красиві. Так що, такий коротенький відосик про красу, яка в нас в дворі зараз. Але сьогодні відео про комбікорм, тому буду далі продовжувати робити комбікорм. Я стартовую сумішу.
Все, закінчила я робити комбікорм. Вирішила сьогодні ще зробити 25 кілограмів комбікорму для курей фінішного, універсального. Ось по такій рецептурці. Ось. Гранулятор я законсервувала такою жирненькою сумішю. Прогнала гранулу таку із макухою і з соняшниковою олією. Ось так, бачите. Тут кролячий. Він так відрізняється кольором, він такий більш зелений. Ось тут він кролячий також. Тут для курей несушок. Він же фініш, він же універсальний. Також тут. Тут іще з позавчора залишився. Я робила позавчора для курчаток гровер. І тут також кролячий. Ось. Відрізняється по кольору. Бачите, від того, що курчачий. От, подивіться. Колір зеленіший більше. Це для кроликів. Це для кроликів. Я тут навіть відписала. Ось тут кріль, там фініш, а тут курчата ріст. От стільки я сьогодні наробила. Цей ще гарячий для курочок. Буду сьогодні їм нести. А кролячий вже й вистиг. Запах стоїть шикарний, пахне чудово, так що трьох видів комбікорма є. Тут навіть, дивіться, можна по кольору відрізнити. Оце для курей, для птиці універсальний, це для кроликів, а це для курчаток ріст. Бачите, трішки відрізняється цей самий світлий, цей зелений, а цей такий більш сіренький. Ось так. Гранула однакова. Тобто по розміру. Матриця в мене одна. Тому ось так працюємо. Всім дякую, що були зі мною, що підтримуєте мене, що пишете коментарі. Дуже приємно. І всім пока-пока.